Я рада вітати вас сьогодні всіх у нашій чудовій гостинній Полтаві. Сьогодні в гостинному місті Полтаві відбувається наш другий регіональний ідеатон в рамках всеукраїнського проєкту «Хакатон для лідерів місцевих інноваторів». Ми сьогодні вітаємо тут 16 команд, які змагаються за право отримати запрошення на хакатон, який ми проводимо в Києві уже в березні цього року. Ми разом з менторським складом допомагаємо командам опрацьовувати свої проєктні пропозиції. І зараз у нас відбувається не менш цікавий та динамічний етап заслуховування проєктів презентації. Разом з відбірковою комісією сьогодні ми попрацюємо з цими проєктними заявками і, дуже сподіваюся, вже сьогодні оголосимо переможців нашого полтавського ідеатону. Буде цікаво, буде інноваційно, буде креативно. Залишайтеся з нами. Команда, яка проходить точно, це Zero Waste Academy Попова Юлія Михайлів. Cup to you, Ліліана. Проєкт Медок ми запросили на наступний етап, вони справді фантастичні. Остапенко Альона Леонідівна, місто Черкаси, це сортування. П'ятий наш переможець, це де ви є, місто Краматорськ, ЗУ. Ми просто не змогли не пропустити вас.